І так, дивіться. Найголовніші ДБНи, ви їх бачите зараз на екрані. Це те, що у вас повинно бути на столі. Ну, умовно, звісно. В цифровому вигляді я їх вам надам з моїми помітками, тобто те, що мені, я приділяю увагу на вебінарах, і те, що буду розповідати вам сьогодні, в цих файлах буде відмічено. Тому ви їх отримаєте в кінці, я надам, щоб ви не витрачали час на їх пошук. На сьогоднішній день, згідно законів, всі ДБНи повинні бути у вільному доступі, що розумно. Тому користуйтеся цим. ДБНи, нормативи нам потрібні для того, щоб ми, як будівельники, як виробники, мали захист від недобросовісного клієнта. На жаль, такий є. Але також і клієнт завдяки цим нормативам має захист від шахрайства. Тому ми, як займаємося професійно в будівництві, професійною діяльністю, повинні знати ці документи від А до Я. Значить, коли ви починаєте проводити зустріч, ви повинні розуміти одразу, що ні в якому разі не треба ні з ким сперечатися з приводу дихаючих стін. Але в вашому спілкуванні такого терміну взагалі не повинно бути. Це рівень непрофесійний, любительський. Якщо людина каже про дихаючі стіни, покивайте, співчувайте мовчки, але не сперечайтесь, не витрачайте свої емоційні сили і свій час, щоб їх переконати в цьому. Це неможливо. Не намагайтесь когось зрозуміти і переконати в тому, що ваша продукція найкраща. Ви все робите для того, щоб той, хто хоче переконатися в її якості, може отримати всю документацію, всю інформацію у вас на сайті або отримати консультацію. Якщо людина прийшла з позиції ФЕ, ви його ні в чому не переконаєте. Тому я вам теж не раджу витрачати на них свій час. І спокійніше реагувати, коли хтось відмовляється від вашої продукції. Вибір на ринку дуже великий. У вас дуже жорстка конкуренція. От що є, то є. Дуже жорстка. Тим паче, що ваша продукція, вона підпадає під поняття морального застарівання, втоми, модна, не модна і так далі. Бо у вас і присутній ефект естетики. Тобто розвиток вашої лінійки продукції, він повинен бути постійний. Ви постійно повинні шукати нові фактури, нові кольори, нових виробників і так далі. Тому що це питання естетики. А це змінне, це не константа. Запам'ятайте це. Тому я вважаю, так як я сам займаюся продажами повітря, у мене немає продукції, як у вас, я розповідаю, що я будую класний будинок, не маючи цього будинку. Вам легше, ви можете це показати. Але справа у тому, я давно знаю, що якщо ми надаємо клієнту максимум інформації і допомагаємо йому зробити вибір, я це називаю допомогти зробити осознаний вибір. Тобто вибір клієнт зробить сам. Все. Не моя задача його переконувати. Моя задача йому допомогти. Тому випромінюйте це жгуче бажання, тобто йдіть на зустріч, допомагайте йому отримати додаткову інформацію, щоб він зробив цей осознаний вибір. Тренінг вам допоможе знати, де взяти цю додаткову інформацію, і ви зможете блеснути цими знаннями і розумінням. Показати турботу до клієнта, вони це люблять. Завжди давайте 2-3 варіанти на вибір з поясненням переваг кожного. Ніколи не намагайтеся продати максимально дорого. Друзі, ніколи. Завжди замовнику треба дати саме дешевший варіант, розповісти, який він фіговий, середній, розповісти, яка це класне співвідношення ціни і якості, і саме дорогий, щоб він швидше придбав середній. Все. Не намагайтеся втюхати йому найдорожчий вибір. Тому що він потім скаже, ви хочете мене розкрутити на гроші. Ви конкуруєте з фасадчиками, котрі можуть плитку покласти, задекорувати, зімітувати і так далі. Вибір доволі великий. І тому такі питання, як у вас дорогий матеріал, це неадекватно. Тому що ви торгуєте не матеріалом. Ви торгуєте матеріал плюс робота, плюс накладні витрати. І все це сконцентровано в одній панелі. Це не просто матеріал оздоблення фасаду. Це утеплення, це обліцювання, це зафуговка швів, це примикання, кути, оформлення кутів і так далі. Тобто ви продаєте саме це. Тому не треба зважати на те, коли вам розповідають, що
придбають пінопласт дешевше, плитку дешевше і так далі. Тому що якщо він придбає все окремо, йому ще треба знайти бригаду, почекати їх, а це буде актуально. Почекати місяць-два, а то й наступного року, заплатити прорабські або бригадірські, заплатити за транспорт, те, що він там буде їздити і так далі, це накладні витрати. Тому ви продаєте не матеріал. Ви продаєте матеріал з роботою. Ваш матеріал дозволяє зменшити сроки обліцування, і це найголовніше, що людина за короткий період будівельного сезону може встигнути зробити фасад. Навіть восени, коли він вже закінчується і йдуть морози. Коли ви продаєте, повинні завжди пам'ятати, що успіх продажі – це не те, що ви продали, не скільки ви продали. Це дуже проста формула. Продажі мінус рекламації. Якщо ви продали 10 клієнтам продукцію і через півроку, місяць, 2 роки отримали 10 рекламацій, ваш успіх равен нулю. Ви не вдалий продавець. Ви продали продукт, котрий клієнту був не потрібний. І прикол заключається в тому, що продажі – це тимчасово, і ваше фото буде висіти на досці пошани, а рекламації – це довгостроково. І це удар по фірмі, по бренду, по продукції. Це означає, що через рік-два ви можете залишитись без роботи. Тому я дивився ваші питання, я розумію вашу турботу, і я вам нагадую, що успіх – це продаж мінус рекламації. Ви можете збільшити об'єм продажів і зменшити рекламації. От саме для цього я сьогодні проводжу з вами зустріч, щоб ви це зрозуміли. Професійна деформація – це те, що відчувається в усіх ваших питаннях. Чим утеплити газоблок, чим утеплити цеглу, а що краще, мінвата або пінопласт? Це скріншот з ДСТУ 91/22 року. Теплоізоляція будівель, метод вибору теплоізоляційних матеріалів для утеплення будівель. Ваше питання ж? Ваше. Пункт 4.4. Почитайте, будь ласка, що тут написано, як обирається теплоізоляційний матеріал. Гранична температура застосування, вологість, водопоглинання, морозостійкість, паропроникність, горючість, міцність, стислівість, границі міцності при суві, границі міцності при розтягненні, густина, правильність геометричної форми. В кінці до перерахованих вище показників, тобто головних показників, потрібно керуватися додатковими показниками. Розрахункова теплопровідність, термін ефективної експлуатації. Всі ваші питання стосуються 2 додаткових пунктів. Оце називається професійна деформація. Те, що другорядне, ви висуваєте вперед. І це головніша ваша помилка. Ви не утеплюєте цеглу, друзі. Ви утеплюєте будинок, це по-перше. По-друге, утеплювач підбирається під оздоблення фасаду. Я багато разів це казав на своїх вебінарах. Питання, чим мені краще утеплити газоблок, це невірне питання. Для того, щоб на нього відповісти, треба подивитися, а яке оздоблення фасаду. І тільки потім ми зможемо сказати, чим краще його утеплити. Зрозуміло? Половину ваших питань викиньте на смітник. Навіть ті, що ви скинули мені в чат. Це питання від замовників. Це не Йдемо далі. Так, але ви повинні це розуміти. Але ж не замовники, а ви мені задаєте такі питання. Тому не збивайте, я все розповім, а потім питання. Інша частина ваших питань має відповідь в цьому алгоритмі. Алгоритм в додатку А ДСТУ Б26 92 2013 року. 2013, друзі, 11 років тому. Цей алгоритм я вивчав в університеті в 92-му році. Тобто він був завжди, він ніколи не змінювався. Міняються нормативи, міняються пріоритети, але цей алгоритм, він був, є, залишається і буде. Тому що цей алгоритм пов'язаний з фізичними процесами, він не пов'язаний з нормативами. Наскільки він важливий? Як ми обираємо утеплювач? Тобто, коли у нас є вже будинок, ми знаємо, яке оздоблення, ми починаємо обирати утеплювач. Визначення населеного пункту. В Україні 2 температурних зони. Тому це важливо. Визначення типу будинку та його призначення. Тому що
в залежності від призначення різні нормативи і вимоги. Це може бути дитячий садочок, але це може бути приватна садиба. Або якесь промислове споруда, офісна. Визначення температури та вологості внутрішнього зовнішнього повітря, тому що навіть в одній кліматичній зоні ділянка може знаходитися біля Київського моря, а може знаходитися десь подалі від вологі, і повітря більш сухе. Завдання конструктивного рішення огороджувальних конструкцій та теплотехнічних показників і шарів. Побудова розподілу температури та порціональних тисків водяної пари точні конструкцій найбільш холодного місяця. Тобто ми, після того, як зібрали з вами вхідні дані, зробили перший теплотехнічний розрахунок, ми дивимося, якщо з'явилась зона конденсації, ми йдемо далі і рахуємо далі. Якщо зони конденсації немає, ви бачите, що це кінцевий шлях. Все, далі нічого не робиться. Стіна здорова, задовольняє всім нормативам, задовольняє по вологісті, не буде руйнуватися, вона здорова. Розрахунок закінчений. Де тут паропроникність, дихають, не дихають? Нема такого. Є конденсація вологі чи немає? Все. З'ясували це, далі йдемо. Немає, закінчили. Є, далі. Якщо з'явилося, значить робимо розрахунок приросту вологі в зонах конденсації за місяць. Будуємо розподіл температури, розрахунок приросту вологі в зонах конденсації, там по місяцю рахується. І далі ми робимо перевірку, прирост вологі відповідає нормам чи не відповідає. Якщо прирост вологі дуже-дуже маленький, ми на нього не зважаємо. Якщо він великий, ми з вами йдемо на початок і починаємо формувати нову стінку. Збільшувати товщину утеплювача, змінювати фінішне оздоблення і знову робимо розрахунок. Тобто зациклюємося до тих пір, поки приріст вологі не буде задовольняти нормативу. Коли прирост вологі задовольняє, ми йдемо з вами далі, рахуємо випаровування, тому що є концентрація вологі за зимовий період опалення, а є, коли стінка сохне. Це коли опалення вимкнули, на вулиці тепло і будинок просихає. І тут повинен зберігатися баланс. Тому ми вже з'ясували, скільки накопичується вологі, і далі ми рахуємо, скільки вологі випаровується. І дивимося з вами баланс. Якщо баланс нульовий, тобто равно нулю, 1 літр сконденсувався, 1 літр вивітрився. 0. Розрахунок закінчений, стіна здорова, все, клієнт задоволений, ви можете цей товар продавати. Якщо не задовольняє, ми з вами робимо додаткову перевірку і йдемо знову по кругу. Збільшуємо товщину утеплювача або повертаємось на самий початок, змінюємо фінішне оздоблення і так далі. Ніде тут немає ні пара проникна, пара не проникна, немає дише, не дише. Питання стосується лише конденсації вологі. Все. Нічого більше тут немає. І це можна розрахувати. Всі методики є, все це є. І це на сьогоднішній день автоматизовано робиться буквально за 1-2 хвилини декілька варіантів. Все робиться дуже швидко. Але цей алгоритм надає відповіді на багато питань з приводу дихаючих стін. Одне із питань стосувалось того, що замовник відмовився від продукції, сказавши, що для нього це дорого. Це питання, звісно, більше філософське. Але я бачу, що менеджер зробив помилку на першому етапі. Те, що я вам сказав, що ви продаєте естетику, це найголовніше. Люди платять більше за неї. Вони навіть не хочуть платити за утеплення. Вони хочуть платити за естетику. Щоб їх будинок виглядав дуже класно, дуже привабливо, щоб у всіх сусідів слюна текла і всім заздріли. Все, це людська суть. Нічого ви з цього не поробите. Тому головне не просто продати те, що людина заплатить з радістю. І тут у вас 2 варіанти. Або людина купує вашу продукцію чисто як декорування. Його не цікавить утеплення. Або він все ж таки хоче, окрім декорування, зменшити експлуатаційні витрати свого будинку. І тоді нам треба продавати продукцію, щоб будинок був максимально утеплений. Фасад – лише маленька частинка цього питання. Але важлива частинка.
Тому перше, що ви спілкуєтесь з клієнтом, вам треба з'ясувати, для чого йому, чому він до вас прийшов. Його приваблива плитка, колір, фактура, або він хоче утеплити будинок до нормативу, і при цьому у нього мало часу, це треба зробити швидко. Треба зрозуміти, що його привело до вас, перед тим, як щось йому продавати. От в ваших питаннях я цього якраз і не побачив. Ви не задаєте таке питання. Чого він прийшов до вас? Що він хоче отримати від вас? А це перше, що треба з'ясувати. Чому? Тому що приватні будинки, згідно наших нормативів, не обов'язково повинні утеплюватися до нормативу. Це приватна власність. А мені не потрібно. А мені достатньо. Зрозуміло? І тут виходить так, що якщо ми робимо з вами утеплення до нормативного, ваша продукція недостатня, на жаль. Вам треба додатковий шар утеплення і лише потім ваша продукція. Якщо це питання декорування, тоді на перше місце виходить вже не утеплення до нормативного. А тепер вам дуже важливо не нашкодити вашому клієнту. Справа у тому, що коли я вам буду показувати приклади, ви побачите, що при тонкому шару теплоізоляції ви можете нашкодити і отримати рекламації. І таким чином ми повертаємось до формули успіху. Продажі мінус рекламації. Тому, як тільки ви з'ясували утеплення або декорування, ви обираєте свій шлях. Або ви врахуєте і перевіряєте повністю, щоб було гарно утеплено з вашим декором, або це чисто декор, але ви перевіряєте, щоб у клієнта не була стіна мокра, щоб у нього нічого не посипалось, не завівся грибок через пару років і так далі. Але в будь-якому випадку ви зобов'язані зробити теплотехнічний розрахунок. Без цього нічого у вас не вийде. Де брати всі дані для розрахунків? Такі питання у вас також були. І вони знаходяться в ДСТУ 9191 2022 року. Я хочу звернути вашу увагу ось на дуже важливий момент. Пункт 4.12, де чітко дається відповідь на це питання. Де брати дані для розрахунку? Характеристики теплопроводності теплоізоляційних матеріалів конкретного виробника за розрахункових умов експлуатації потрібно приймати за результатами випробувань згідно ДСТУ. Результати проведених випробувань потрібно підтверджувати кожні 5 років. У разі відсутності даних теплопроводності теплоізоляційних матеріалів конкретного виробника з розрахункових умов експлуатування допустимо приймати значення розрахункової теплопроводності згідно додатку А. Тобто, якщо ефективна кераміка розповідає, що у них такий тепла там цегла, наскільки вона тепла, вони розповідають, у нас такий-то теплоспротив, перше, що ви питаєте у вашого клієнта, добре, надайте мені, будь ласка, сертифікат. Якщо сертифікат по теплоспротиву стіни, не матеріалу, а стіни з цього матеріалу відсутній, а він в 100% відсутній, ви берете дані з таблиці ДСТУ, додаток А. Все. Зрозуміло? Нічого більше не буває. А у них там на сайті написано, вибачте, сьогодні одне написано, завтра інше написано. А якщо стіна буде мокра, відповідати вам. Зрозуміло? От вам відповідь на ваше питання. Можна ж питання? Трішки не зрозуміло. Ці питання, будь ласка. Просто по ходу ви далі розповідаєте? В кінці, будь ласка. Розрахункову теплопроводність будівельних матеріалів, що не належать до теплоізоляційних, потрібно приймати згідно додатку А. У нас є матеріали чисто конструкційний, є конструкційний теплоізоляційний і є чисто теплоізоляційний. Отак виглядає цей додаток А. Зліва ми бачимо перелік всіх головних матеріалів, їх не так багато, у нашого північного сусіда їх більше, у нас їх менше. Але маємо те, що маємо на сьогоднішній день. Далі є розрахунковий вміст вологі при режимі експлуатації Б і А. Що це таке? Є у нас суха кімната, є у нас нормальна вологість і висока вологість. Найбільшу частину показників, котрі роблять виробники, це стосується оцього показника по 5-й колонці. Ось вона, зліва, вона не виділена, тому що вона не має ніякого значення. Це те, що ви можете отримати в лабораторії. І матеріал сушать в камері, висушують до нормативного і перевіряють на теплопроводність. Але під час експлуатації, коли у нас збільшується волога, а це
від 0,5 до 1, ну, в даному випадку, да, ми маємо з вами різні показники теплоспротиву. І вони сильно відрізняються від того, що ми бачимо в 5-й колонці. Іноді я беру і інтерпретую, як, наприклад, є виробник, він вказує на своєму сайті якийсь там показник згідно лабораторних іспитань, він каже, от мені лабораторія дала 0,038, наприклад, да? Не 39, а 38, при такій от густині. Я беру і пропорційно вираховую, який буде теплоспротив для А і для Б. Просто пропорційно. Тобто, якщо у нас в ДСТУ це збільшується на 10-15%, то от настільки же я збільшую те, що дає виробник. Пропорційно. Це для того, щоб отримати максимально приблизну характеристику. Тобто, таким чином ми можемо щось десь порахувати і отримати те, що ми будемо підставляти в розрахунок. Це саме і стосується паропроникності. На жаль, більшість виробників ці показники взагалі не беруть, ніде не беруть. Тобто не зобов'язують нормативи їх надавати клієнту. Тому ми вимушені їх брати з нашої таблиці. Це де ми беремо показники, тепер які нормативи. Ви повинні розуміти, що в Україні у нас дві кліматичних зони. Перша і друга, те, що ви бачите. Це у нас ДБН Б26, 31, 21. І для кожної кліматичної зони ми маємо з вами різні показники по теплоспротиву. Якщо ви продаєте матеріал для зовнішніх стін, оце ваша позиція. Тобто перша кліматична зона теплоспротив 4, друга кліматична зона 3,5. В жовтому виділена друга кліматична зона. Ну, тут ще не додали Кубань, Курськ, Брянськ, Ростов. От, ну, це з часу. Перша буде. Так, вхідні дані для розрахунку. Які у нас є показники? Якщо ми подивимося ДБН по мікроклімату, я його сюди не наводжу, бо це не пряме ваше застосування. У нас там написано, що вологість повітря в приміщенні під час опалення будинку від 30 до 70%. Тобто під час опалення 30-50% вологість повітря – це нормально. Тому що коли ми підігріваємо будинок, з теплом виноситься і волога. А влітку це десь 40-70%. І ось ми в додатку Б ДБН бачимо, що сухий – це вологість менше 6, при температурі від 12 до 24 градусів, це температура житлових приміщень, вологість менше 50 – це суха. Тобто, вроді би як підходить, але з іншого боку вона може доходити до 60-70. Тому в нормах написано, там прямо написано, що для будинків ми можемо брати як нормальний, тобто це Б. Тому, повертаючись до нашої таблиці, ми завжди в розрахунок приймаємо саме показник Б. Не А, а Б. Тобто то, що гірший, згідно ДБН. Тут є інші приміщення, тому що у вас можуть бути різні об'єкти, тому дуже важливо знати призначення об'єкту, для того, щоб правильно обрати показники. Яким калькулятором користуватися? Ви мені скинули калькулятор нашого північного сусіда, де Крим, Херсон, Запоріжжя – це Російська Федерація. Я розумію, що він зручний, він перевірений, я багато на нього ссилався, коли у нас було більш-менш нормальне відношення, умовно. На сьогоднішній день, друзі, ми можемо подякувати українцям за те, що вони зробили калькулятор CADI Pro. Він ще розвивається. До нього є ще питання. Деякі речі, ну, мені не дуже подобаються, вони не дуже візуальні і так далі. Але він повністю відповідає ДБН. І він зроблений так, щоб людина не могла ставити дурню. Тобто все чітко згідно ДБН. Якщо хтось приходить зі своїми бажаннями, він не може нічого зайвого туди всунути. Тому сьогодні я буду вам показувати саме CADI Pro українського виробника. Запам'ятовуйте, що калькулятор завжди вам порахує те, що ви в нього засунете. Яку б дурню не поклали, він вам порахує. Звісно, ви не можете знати всі технологічні карти, вони є, вони розробляються, вони додаються, маркетинг у всіх працює, вигадують якісь там назви, збивають людей з пантелику і так далі. Тому я хочу, щоб ви зрозуміли декілька золотих правил. Коли ви будете підставляти дані в будь-який калькулятор, яким би ви не користувалися, ніколи не закладайте дурні. Ніколи.
тим паче дихаючі стіни. Коли ви заганяєте дані і потім їх аналізуєте розрахунок, ви несете за це відповідальність. Які ж це правила? В ДБН 2016 року була така фраза, що парапроникність шарів з внутрішньої на зовнішню поверхню повинна обов'язково збільшуватися. На сьогоднішній день цього немає. Я вважаю, це правильно, тому що все ж таки треба бути більшим віртуозом для того, щоб правильно запроектувати стінку, витримуючи це правило. Зараз норми кажуть по-інакшому. Вони кажуть, що треба розраховувати, як з урахуванням їхньої парапроникності. Тобто питання, що ЕППС, екструдований пінополістирол, паранепроникний, більше не актуально. Тобто, згідно ДБН 2021 року теплоізоляція будівель, ви можете утеплювати екструдованим пінополістиролом. У нас є ще ДСТУ, котрі не внесені правки, і тому там вказана мінімальна парапроникність. Тут є протиріччя, але ДБН, він стоїть над ДСТУ. Все. Тобто, якщо норматив ще не був змінений, він старий і є протиріччя, ми спираємось на ДБН. А ДБН каже, що парапроникність більше не має значення. Треба рахувати саме по вологі, тепловологісний режим. Те, що ми будемо з вами робити, те, що я вам покажу. Це відповідь на питання по екструдованому пінополістиролу. Тому я дуже вам раджу, все ж таки, коли ви будете закладати різні комбінації утеплювачі, не стіни, а саме утеплювачі, витримуйте правила парапроникності. Не можна на мінеральну вату клеїти пінопласт. От запам'ятовуйте це, не можна. Бо мінвата, вона більш парапроникна. В ній 95% повітря. Це місце, де може сконденсуватися волога. І мінвата мало того, що перестане працювати, вона ще приведе до грибка. Тому що пінопласт паранепроникний фактично, або повністю, якщо це ППС. Тому це правило, воно золоте для вас. Ви не можете сконструювати всю стінку, це завдання архітектора, але перевірити по утеплювачам ви можете. Тому ніколи не радьте нікому накривати мінвату пінопластами. Або комбінація екструдований пінополістирол і пінопласт. Як поставити? Якщо пінопласт має паропроникність, а ЕППС ні, тоді ЕППС до стіни, а пінопласт зверху. Отак працює це правило. А клеїти пінопласт, а зверху ЕППС не можна. Можуть бути проблеми. Друге золоте правило, котре ви повинні застосовувати. Не розташовувати утеплювачі з внутрішньої сторони стіни. Є технології, котрі це дозволяють, але вони не стосуються ваших матеріалів. У вас немає таких матеріалів. Тому, якщо навіть хтось приходить і каже, я хочу використати ваш матеріал як внутрішнього оздоблення, і він на пінопласті або на ППСі, не можна. ДСТУ 9191-22, пункт 4.8. Теплоізоляційний шар потрібно розташовувати з зовнішньої сторони несучої частини огороджувальної конструкції житлових та громадських будівель. Все, табу. Для вас це табу. Ви не віртуози в цьому питанні, все ж таки. Тому ваш матеріал не можна. Якщо ви, не дай Боже, комусь продадете цей матеріал офіційно, і у людини потім за цим пінопластом з'явиться грибок, і потім з'явиться у когось алергія на цей грибок, ви будете відповідати, бо це було пряме порушення нормативу. Третє золоте правило для вас. Між стіною та утеплювачем не допускається повітряний прошарок. Всі знають, що клеють ваш матеріал на ляпухи. В технологічних картах виробників написано, можна клеїти на ляпухи при умові, що після натискання заповнення буде від 60 до 70%. Так от ДБН з цього приводу пише чітко. ДБН 33 2018 року, пункт 8.6. При влаштуванні теплоізоляційного шару необхідно забезпечувати щільне прилягання плит одна до одної, до несучих частин стіни, а також до елементів несучого каркасу. Загальна площа повітряпроникнених щілин не має перевищувати 3% від площі поверхні фасаду. Ці повітряпроникнені щілини можуть знаходитися у місцях стику плит теплоізоляційного шару та проходять через них елементів несучого каркасу. Все.
до стіни щільно. Тобто, чому я показую на вебінарах наші проекти, показую наші об'єкти і кажу, ми стіни штукатуримо, а утеплювач клеїмо на гребінку. Це для того, щоб зробити максимально щільне прилягання. Це не просто вимога ДБН. Справа в тому, якщо ви будете робити розрахунки, ви самі побачите, що якщо там є повітряний прошарок, об'єм повітря, там буде конденсуватися волога, котра може потім десь вилазити в вигляді мокрих п'ятин, грибка, канцерогенів і так далі. Тому це золоте правило для вас. Щільне прилягання. Це вимога ДБН. Приклади розрахунку. Ми перейдемо за цим посиланням. Так, сподіваюсь, да, не копіює. Ну, добре. От, зараз якось скопіюю, перейду. І ми трошки пограємо з вами з розрахунками. І я хочу, щоб ви знали, що ми будемо з вами перевіряти 4 речі. 4. Не одну теплоутеплення, а 4. Нормативний теплоспротив, перше. Друге, вологонакопичення в конструкціях. Але також ми будемо перевіряти, є у нас площа максимального зволоження чи немає, тому що це питання солеутворення на фасадах. І також температура в площі максимального зволоження, тому що це питання морозостійкості, тобто руйнації конструкції, руйнації фасаду. Так, як його скопіювати? Так, ми будемо зворачувати, до речі. Так, і перейдемо з вами на розрахунок. Значить, в незалежності від того, людина хоче утеплити повністю чи зробити лише декор, ми цей розрахунок все одно з вами робимо, перевіряємо, для того, щоб себе обезопасити, щоб все ж таки ми були впевнені, що не зробимо людині шкоди. Значить, подивимося, давайте з вами на цю стінку. Вона дуже гарно утеплена, 6,14, і ми можемо сказати, що все, бери цей матеріал, да, і буде все чудово. Але справа у тому, що ця стіна не здорова. І продавати людині ваш матеріал не можна категорично. В нормативі в ДБН є така фраза, що зона конденсації повинна займати або частковий об'єм конструкції, або повний об'єм конструкції. Зараз ми з вами бачимо, що зони конденсації практично в одну лінію. Так, видно? Нормально видно? Так. Видно, да? Ось ми бачимо блакитним, вона показана. Значить, тут у нас є різні режими, ми можемо включити всі графіки температурні, вологісні, ми можемо включити окремо розподіл температури, це нам дуже важливо. От зверніть увагу, графік температури, ось точка, де йде переріз, площа максимального зволоження і температура. І ви можете подивитися, що температура в цій точці десь 0 градусів, 0. Але десь близько до -1. Це середня. Тобто середня температура, котра у нас за опалювальний сезон. Якщо у нас буде зима дуже сурова, а у нас таке буває, що, наприклад, -30 тримаються 1-2 тижні, то я скажу вам так, що в цьому місці буде -1, -2. І що буде з вашим матеріалом? Він відвалиться. Просто відвалиться. Тому, коли ви робите теплотехнічний розрахунок, ви повинні це перевіряти. 4 позиції. Теплоспротив, вологонакопичення, площу максимального зволоження і температуру в площі максимального зволоження. Якби у нас температура була з вами плюсова, наприклад, у нас на фасаді є мінеральна вата, і клієнт каже, я не хочу її знімати, я заплатив гроші, да, я не хочу знімати, що ви мені порадите? Ви йому кажете, добре, ми можемо вам запропонувати 50 мм, але гарантії ми не дамо. Мало того, під час продажі ми одразу скажемо вам, ми попереджаємо вас, що при такій товщині у вас можуть виникнути проблеми. Все. Наступне у нас, наприклад, товщина утеплювача 70 мм. Сильна ситуація не змінилася, але точка температури трошки приподнялася. Може бути 0 плюс 1. Добре, але у вас мінеральна вата. Що буде з мінеральною ватою, котра стоїть в воді? Вона буде мокра, вона не буде працювати. Тому виходить так, що якщо нема морозу, так, морозостійкість буде висока.
Але проблема може виникнути наступним чином. Наприклад, у людини внизу ось тут знаходиться вікно. І воно стоїть в товщині утеплювача або трошки з сувом. Да? Тут у нього там шпаклівка зроблена. І у вас тут тече вода. Куди вона потече? Вона потече в вікно, на відкоси, і у нього тут внизу буде мокрий відкос, і він буде бігати і шукати, в чому проблема. І буде казати, до вашого утеплення у мене проблем не було. А коли я утеплив вашим матеріалом, у мене ось такі проблеми. Скажіть, це вам додасть плюсів в продажі матеріалів? Ні. Тому ми йдемо з вами далі. Ми йому кажемо, якщо ми зробимо 150 мм, да, ми піднімемо температуру до плюс 8. Але я хочу, друзі, вам сказати наступне, що якщо ми є в інтернеті такий графік, як графік конденсації вологи з повітря, знайдіть його, подивіться. І ви побачите, що в залежності від вологості повітря температура конденсації 10-12 градусів. А тут температура 6-5. Тобто конденсація буде навіть при 150 мм, навіть при тому, що стіна майже 7. А проблема у людини може бути. Тому тут йде порушення золотого правила. Ніколи не можна клеїти на матеріал з гарною паропроникністю матеріал з поганою паропроникністю. Зрозуміло? Якщо ви виконуєте оце просте правило, вам навіть цей розрахунок не треба робити. Тому людині ви можете сказати наступне. Ми не радимо вам використовувати пінопласти і ППС, ми радимо вам використати мінеральну вату. І мінеральну вату пошпаклювати і зробити барашок. І він буде вам дуже вдячний. Він не придбає у вас матеріал. Але зате, коли його запитають, до кого звернутися, він скаже, знаєте, йдіть до цих хлопців, бо вони дуже шарять в темі. І вони вам поганого не порадять. Зрозуміло? Чому формула успіху – продаж мінус рекламація. Тому це дуже важливо знати і показувати людям, і пояснювати це. Так, прибираємо з вами цю гидоту, тому що мінеральна вата, все ж таки, це срок експлуатації 20 років скловата, 25 років базальтова вата, і то при умові вентильованого фасаду. Все ж таки, пінопласт не зря став більш популярним, тому що він має на сьогоднішній день Г1, він легко монтується, обліцовується різними матеріалами і так далі. І от ми з вами підходимо до того, що чим ми утеплюємо. Ми дивимося, що ми маємо з вами бетон ніздрюватий, це газоблок, бо дехто приходить в калькулятор, починає шукати газоблок. Це бетон ніздрюватий, в нормах так називається. Тому обираємо бетон ніздрюватий, щільність обираємо ту, котра є у замовника, 300, 400, 500. Задаємо товщину. Значить, згідно наших нормативів, газоблок, як несуча стіна, не може бути менше 300 мм. Не може. У нас все ж таки сейсміка, 5 балів мінімум. Тому 300 мм для газоблоку, 250 для цегли. Далі, ми закладаємо з вами, наприклад, я закладаю завжди штукатурку. Штукатурка – це розчин з вапном, складний розчин. У нас є цементно-перлітово, є гіпсоцементний, шлак, перліт, вапняний піщаний, складний. Тобто пісок, вапно, цемент. Це складний розчин. Його я використовую на фасаді, тому що вапно піднімає лужну середу, менше грибків, краща капілярна активність, не можна штукатурити чисто цементним розчином. Запам'ятайте це, категорично. Тому ми поштукатурили, наступний у нас шар буде клей. Що ми підставляємо? Я вам раджу підставляти, тому що сучасний клей – це все ж таки цементно-піщані розчини з великою кількістю полімерів. У них дуже низька паропроникність, тому деякі виробники додають перліт, щоб покращити цей показник. Я задаю просто цементно-піщаний розчин, звичайний клей товщиною 5 мм. Щоб він був. Тобто ми далі клеїмо пінополістирол і далі за бажанням. Тобто ви можете додати сюди, так, а чого він мені додає? Не додає, то не ядеться. Може за того, що я за посиланням прийшов. Тут виходить, коли заповнюєте всі ячейки, з'являється ще одна пуста, вона чомусь не додалась. Хоча у нас є 5-й пункт. 5-й пункт – це
повнотіла цегла. Справа у тому, що клінкерна цегла, вона має дуже низьке водопоглинання і низьку паропроникність. Але у неї є все ж таки шви, і через шви виходить пара трошки. Тому, якщо у вас є дані по паропроникності цього оздоблення, їх можна підставити, просто зайти і підкоригувати. Якщо немає, тоді підставляємо те, що максимально підходить. Так, тут якийсь у нас глюк, вибачайте, друзі. Ні, не в яку. Так. Всі разі програли, я не пробував. На жаль. Всі пробували. Це сайт людина якби приватно робить, тому вона за донати це підтримує. Так, міздрювати. Міздрювати. Підкажіть, а можна цей матеріал там в програмі налаштовувати? Бо ми теж пробували розібратися з цією програмою. І... Заходите в вкладка редагування, ось тут, і можна підставляти ваші дані. На той час чомусь не працювали ці всі зміни. Сайт новенький, звісно, повинно, щоб все відбулося, і плюс це приватний, тому виходить так, що газоблок ми шпаклюємо, ми додаємо просто розчин, а потім приберемо для газоблока, у нього буде лише клей. Він розвивається, виправляються помилки, є в телеграм-канал, де можна писати зауваження, прохання, і по мірі можливості це коригується і виправляється. Ні. Ми штукатурку робимо. Так, у нас складний 20 мм, потім цементно-піщаний 5 мм. ПСБ 15, 100. З'явилося додатково. І тут ми можемо підставити цеглу. Я брав повнотілу на цементно-піщаному розчині, максимальна щільність і товщиною може 20 мм взяти. Значить, паропроникність – це коефіцієнт паропроникності помножений на товщину. Не забувайте це. Тобто, якщо у нас матеріал паропроникний, то треба враховувати товщину обов'язково, бо чим він більше, тим більше спротив. Це природне. І ось так, штукатурку ми закриваємо газиком, просто тут клікаємо і він закривається. Ось дивіться. В нормах написано, що зона конденсації повинна бути частково або повністю в шарі конструкції. От в даному випадку ця вимога виправдовується. Бачите, да? І ми маємо з вами теплоспротив 5,6. Тобто, згідно нормативу, ця стіна здорова. У нас немає зони максимального зволоження, у нас зона компенсації, вона займає часткову конструкцію. Ми можемо з вами отут справа нижній кут, бачите, якщо кликнемо, отримаємо звіт в PDF, дуже детальний. Якщо його вкинути замовнику, він навіть потеряється трошки. Я вам його покажу. Де воно? Тобто він буквально, як норми пишуть, отак все і написано. В кінці пункту 1.2 там є у нас вивод по розрахункам. Тобто, якщо ви оце будете давати замовнику, повірте, мені здається, це дуже класно показувати, і головне йому виділяти найважливіше. Тут, звісно, хотілося б, щоб це було виводи як окремо, маємо те, чи маємо. За проведеним розрахунком встановлено, що в даній конструкції процес конденсації водяної пари відбувається з місяця грудня, місяця лютого, в інші місяці відбувається випаровування вологи, що сконденсувалося. Далі йде перевірка
на баланс прийшло-ушло, і потім в кінці виводи. От його знайти важкувато. Бачите? Ну, ви просто запам'ятайте, що перед пунктом 1.3 у вас буде вивод. Тобто, вимога по вологонакопиченню виконується. Тобто, стіна здорова, вона сухає, ніяких проблем немає. Сконденсувалося 12, вийшло 40, вийти може 44. Тобто, нема ніякої проблеми в цій стінці, що ми з вами газоблок утеплили ПСБ. Бачите? Якщо ми з вами поміняємо, наприклад, поставимо меншу товщину, візьмемо 30 мм, да? Наприклад, клієнт каже, да у мене газоблок Д300, він і так теплий, нафіга мені 150 мм, там ПСБ, в даному випадку 100 мм. Да? Продайте мені 30 мм. Ну добре, давайте будемо дивитися, вартує воно того чи не вартує. І от дивіться, ми бачимо з вами, що зона конденсації з'явилася вже в газоблоці. А подивіться на тепер саму низьку температуру, а вона 0, може бути -1. А так 0. Я би не продавав клієнту 30 мм. І я б йому показав і сказав, вибачте, але у вас буде конденсація вологи в газоблокі, а вірогідність того, що у вас буде мінусова температура за 30 мм, доволі висока. Він каже, а чого це вона буде висока? А ви скажете, ви поїдете у відпустку. Захочете відпочити, зменшите витрати на опалення будинку, і ви понизите температуру будинку. Правильно? Яка температура розрахунку? 20 градусів. А добре, а якщо ви зробите 10, можна підставити? Можна. Дурня? Дурня, бо це не норматив. Але ми подивитесь температуру, котра буде вже в системі. Вона стала трошки нижче. Все. Тобто стало гірше. А якщо він взагалі вимкне опалення, коли поїде, тобто волога в будинку присутня, він поїхав. А він же може і 7 градусів, і 5 градусів поставити. І ми повинні це враховувати. Тому, якщо ви бачите, що стіна на грані, да, вона проходить, але вона на грані, краще не продавати. Бо проблема може виникнути, може прийти рекламація. Якщо ми з вами, наприклад, закладемо цеглу, – 250 мм. Бачите, яка температура? Одразу 7 градусів. Бачите? Навіть при 30 мм утеплення. Чому? Тому що цегла краще пропускає тепло. Тобто місце стикування стіни і утеплювача, воно краще прогрівається. Да, тепловитрати теж більше, але і конструкція краще прогрівається. І якщо людина каже, ви знаєте, у мене дачний будинок, от батько збудував, стіна 250, я можу придбати 30 мм утеплювач? Ви кажете, да без проблем. У вас супер стіна буде, вона буде суха. Нема ніяких проблем, навіть якщо ви будете охолоджувати. Да, якщо ви будете приїжджати на декілька днів взимку, у вас збільшаться енерговитрати, але ж це тимчасово, це ж не будинок постійного проживання. Але ми бачимо з вами, що при 20 градусах у нас також здорова стіна. У нас в зоні стиковки температура 11 градусів. Мало того, у нас немає навіть зони конденсації з вами. Бачите різницю? Отак от треба спілкуватися з замовниками, тобто показувати їм, будуть у них проблеми чи не буде. Тому вам треба освоїти це, мати дані по різним виробникам. Якщо треба, ви можете зайти поміняти. Наприклад, якщо в даному випадку, до речі, у вас стоїть ПСБ 15, я би не використовував такий, мінімум 25. У нас 35, 16,5 кг. Це щільність кілограм. Тобто у вас тут 25, у вас гірше. Тому вам треба заходити сюди і міняти показники. Ставити ті, котрі у вас є. Щоб було точніше. Значить, пінопласт – це єдиний утеплювач, у котрого з підвищенням щільності покращуються теплоізоляційні властивості. І плюс, якщо у вас клінкерна плитка, в Європі йде вимога по міцності. І там, тому і щільність менше 18 кг не застосовується, вона просто по міцності не проходить. А у нас поки що 16 кг саме ходовий. Хоча я вважаю, що треба мінімум 18 брати. Це саме мінімум.
Тобто це PSB-25, PSB-35. Отак. PSB-15 взагалі не годиться на фасад. Тому будьте уважні по щільності, підставляйте. Ну і так можна екструдований пенополістирол брати, наприклад. ЕППС. Да? Він має меншу паропроникність, більшу щільність. Наприклад, 30 мм беремо, і ми бачимо, що з цеглою ніяких проблем взагалі немає. Чому я на вебінарах і називаю цеглу кращим матеріалом, що він абсолютно комунікабельний до всіх технологій. Це не тому, що я там за цеглу, а тому, що він просто кращий. Повернемось з вами на газоблок. Газоблок це виберу. Як граната взорветься. 300. Ну і 200 саме мінімум беремо з вами. От, дивіться, якщо ми взяли з вами екструдований пінополістирол, ми отримали порушення нормативу, тому що норми кажуть, що зона конденсації повинна бути або повністю займати, да, або частково. Так, ні, у нас тут йде частково, але ми бачимо жирним показано, що це точка максимального зволоження. Що це таке? Це коли от на задній стінці буквально вода тече, мокра. Це як в машину сідаєте, і на склі з'являється конденсат. Оце от відбувається тільки в конструкції. Значить, можна сюди підставити повітряний прошарок, замкнути деякі розумники, внутрішня помилка, шар повітряного прошарку не може бути останнім. От тунеядці, да? Так, так, добре, повітря замкнути, добре. Ви перемістіть спочатку, а потім додайте, може так Та вийде. ми зараз тут поставимо. Замкнути. Значить, іноді фасадчики розповідають про те, що ми клеїмо на ляпухи, створюємо вентиляційний прошарок за утеплювачем. Так от, друзі, в нормах написано чітко. Всі матеріали, котрі знаходяться за вентильованим повітряним прошарком, не приймають участі в теплотехнічному розрахунку. Все, точка. Тобто, якби у нас був газоблок, вентиляційний прошарок, а потім утеплювач, ми утеплювач з вами навіть не враховуємо в теплотехнічному розрахунку. І це розумно, бо повітряний прошарок запускає туди мінус 20, мінус 30. Яка різниця, скільки ви наклеїли потім? Ніякої. Тому в нормах це написано чітко. Але є ще такі архаровці, що клеють на ляпухи і потім розповідають, що це для вентилювання. Яке вентилювання? Вентилювання – це зайшов сухе повітря, вийшло вологе. Коли це замкнутий повітряний прошарок, те, що ми з вами зараз задали, це замкнутий простір. І там є таке поняття, як утворюються конвекційні потоки. Це коли у нас зі сторони стіни повітря нагрівається, йде догори, а біля утеплювача вона охолоджується, йде донизу. От саме це і створює цей конвекційний поток. Якщо тут зробити дирку, і ви відчуєте, як димовітер. Звідки? Да не звідки, це просто циркуляція повітря. Але поток буде конкретний, хоч електроенергію виробляй. Тому і в нормативах написано, повинно бути щільне прилягання. Якщо ми з вами закладемо повітряний прошарок, і замовник буде казати, так це ж повітря, це ж утеплювач. Якщо повітря було утеплювачем, то чого нам так спекотно влітку? Значить, як тільки створюється замкнутий повітряний прошарок, от на задній стінці утеплювача буде утворюватися конденсат. По ньому буде текти волога, бо великий об'єм повітря, з котрого конденсується волога. Тому такі речі закладати не можна в розрахунок. Ніколи не закладайте ніякі повітряні прошарки. Повітряний замкнутий теоретично так, на практиці ні, а вентильований взагалі заборонено. Напряму. От і все. Тому ніколи не робити такої дурні. Так, повертаємося з вами на презентацію. Закачники вертяться. Ми з вами подивилися, наскільки відповідально перевіряти ці 4 показники, котрі дає нам калькулятор. І він дає нам відповіді, буде рекламація чи не буде. Бо рекламація може бути і через рік, і через 2, і через 3. Звісно, що згідно закону ви можете сказати, пройшло в срок гарантії, але ніхто не завадить людину не написати всяку гидоту в соціальних мережах. Тому що це його думка. Тепер давайте ваші питання.